Доброго дня. Сьогодні у рубриці «Книжкова полиця» я розповім вам про книжечку «Єнотик Бо і повітряна куля». Ця книжка – це історія про єнотика, який завжди мріяв літати, хоча вся його сім'я займалася лише полосканням або всіма речами навколо цього. Але єнотик не розгубився, і він намалював свою мрію сам. Намалював повітряну кулю і як він на ній подорожує. Ця книга написана автором Іриною Лазуткіною. Особливість цієї книги в тому, що сама письменниця навчалася у школі повітроплавного товариства і є пілотом повітряної кулі. Вона приймала участь як член екіпажу на національному чемпіонаті України з польотів на повітряних кулях, а фестиваль «Монгольф'єрія», про який розповідається у цій книзі, це реально існуючий фестиваль, який проходить в місті Умань, на якому запускаються у повітря безліч повітряних куль і приймають участь у змаганнях команди з усього світу. Сама письменниця навчалася у школі пілотів, тому у цій книзі є безліч моментів, деталей, які дійсно потрібні пілотам, яких дійсно навчають у школі пілотів, і які можуть бути використані для польоту на повітряних кулях. Персонажі у книзі, яких описує Ірина, наприклад, як її вчитель Ас, мають реальних прототипів, які навчали саму Ірину у її школі. Тобто ця книга унікальна в тому, що вона не просто розказує якусь дитячу історію чи казку, ця книга про реальні події, про реальних людей і про реальну можливість літати на кулях, тобто яку єнотик втілив у своє життя. Книга розрахована на вік від 6 до 9 років, але ви зможете її почитати разом з своїми дітьми, і вона буде цікава вам всім. З вами був Андрій Почапський. Читайте книги і до зустрічі у наступних рубриках.